Добрий день, українці! Триває 226-та доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Сьогодні зранку російські війська направили свої ракети на Нікопольський район Дніпропетровської області. Зафіксовано понад 100 прильотів в міста та села. Найбільше обстріляли Нікополь та село Добра Надія – по 40 пострілів з градів. Червоно-Григорівська територіальна громада – 11 пострілів з реактивної системи залпового вогню «Ураган». В результаті обстрілів в Нікополі пошкоджено п'ятиповерхівку, 13 приватних будинків, транспортне підприємство, господарські споруди, автівки, газогін та лінії електропередач. На даний час представниками ДСНС здійснюється обстеження території. На щастя, люди не постраждали. Також сьогодні під обстрілами був Шевченківський район Запоріжжя. Влучили в житловий будинок та промисловий об'єкт. В результаті одна людина поранена. Російські ракети летіли в місто Гуляйполе Запорізької області. Росіяни випустили 3 ракети С-300 в одну із тамтешніх фабрик. Наслідки уточнюються. По Сумщині ранком були випущені ракети. Внаслідок обстрілу в Краснопільській громаді загинув цивільний. Завали зруйнованих будинків продовжують розбирати. І щодо нашої Херсонщини. Станом на сьогодні, від початку війни, Збройні сили України деокупували понад 2400 квадратних кілометрів української землі на півдні. В Херсонському районі деокуповано 6 населених пунктів, в Береславському – 61. В цьому ж районі вже проведено стабілізаційні заходи в 19 населених пунктах. Також проводиться евакуація населення. У селах Воронцовка та Високопілля відновлюють роботу трансформаторів. В селах Золота Балка та Гаврилівка Береславського району проведено роботи з відновлення мобільного покриття. Роботу вже зміг розпочати один мобільний оператор. Працюємо над відновленням роботи інших провайдерів. Також в найближчих планах відновлення покриття в населених пунктах Новоолександрівка та Давидів-Брід. Фахівці відмічають, що є райони, в яких чимало пошкоджень через наслідки воєнних дій. Частина критичної інфраструктури відновленню не підлягає. Мова про населені пункти Архангельське, Високопілля та Осокорівка. Оскільки ці міста тільки-но деокуповані, через постійні загрози, що виникають внаслідок бойових дій, максимальне повернення державних органів влади виявляється вкрай важким. Але попри це, ми робимо все можливе, щоб наші люди вже зараз відчували підтримку та допомогу. У звільнені населені пункти передають гуманітарну допомогу, здійснюється підвіз питної води підрозділами ДСНС. Органи Національної поліції, де це можливо, здійснюють фіксацію воєнних злочинів. Від початку деокупації на Херсонщині вже задокументовано 107 воєнних злочинів. Проводиться розмінування територій, триває робота над стабілізаційними заходами. Цього тижня за дорученням президента та керівника Офісу глави держави в робочому відрядженні був на Донеччині. Разом з головою Донецької ОВА відвідав нещодавно деокуповані Лиман і Святогірськ. Там розпочали виплату пенсій та допомоги місцевим жителям. В цих та навколишніх громадах відновлюємо роботу відділень Укрпошти. Також сюди вже доставляється гуманітарна допомога. Зараз ключова задача – відновлення електропостачання та підготовка до зими в тих населених пунктах, де залишилися люди. Окремо тривають евакуаційні заходи з Донецької області. Від початку проведення обов'язкової евакуації, за оперативними даними, евакуйовано понад 22 тисячі осіб, з них 3531 дитина. Харківщина і Запоріжжя. Останні дні ворог спрямував свої ракети в населені пункти цих областей. Через ці підступні атаки збільшується кількість зруйнованих об'єктів та критичної інфраструктури. Миколаївщина. Теж в епіцентрі обстрілів. Спеціальні служби одразу ж фокусують увагу на відновленні роботи об'єктів ЖКГ для стабільного, наскільки це можливо в таких умовах, життєзабезпечення. Сумська область. В області зруйновано 3302 об'єкти. Першочергові зусилля та фінансові ресурси направлені для відновлення лікарень, закладів освіти, багатоквартирних будинків та об'єкти критичної інфраструктури. Наявні будівельні матеріали спрямовані на відбудову приватних садиб та промислових підприємств області.
Відновлювані роботи проводяться безупинно. Станом на сьогодні на території Сумської області відновлено 974 об'єкти. Чернігівщина. Для відновлення об'єктів інфраструктури з підрядними організаціями укладені договори на виконання ремонтних робіт на 81 об'єкті. Це об'єкти теплового господарства, водопровідно-каналізаційного та електрогосподарства, охорони здоров'я, освіти, багатоповерхівки, адмінбудівлі та інші. Відновлювані роботи тривають по всіх напрямках. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом, ми українці, і ми переможемо.